мами мріють про стосунки з донечкою, наче з близькою подругою. Але чим дорослішою стає малеча, тим важче утримати зв'язок між поколіннями. З вами рубрика «Битва поколінь» і я, її ведуча Мирослава Муквич. Пропоную розпочинати. Сьогодні у випуску Наталія Лазука. Сама себе називає демократичною мамою. Вважає, що занадто мало часу приділяє малечі, адже увесь день працює. Подруги ж переконані, що Наталя надто опікується донечкою та називають її скаженою мамою. П'ятирічна Даринка, маленька хитрунка, заради власної вигоди вдається до маніпуляцій, бо переконана, що все буде так, як вона захоче. Улюблена страва дівчинки – мамині вареники із сиром. Риночка, в мене є для тебе сюрприз. Я тобі зараз дам гроші, ми з тобою підемо разом в магазин, і ти за списком придбаєш собі сама те, що ти хочеш. Добре? І ти ще не за списком. І не за списком теж? Добре, домовилися. Скільки тобі грошей дати? Даринка. Оці? Давай. Ану, давай, давай. Оці. Так, на. Давай ще. Сонечко. Давай, подивимося, щоб тобі вистачило. Давай ще. Вистачить? Як гадаєш? Вистачить тобі? Вистачить. Вистачить. Домовилися. І що в тебе за списком є? Давай перевіримо. Що в тобі? Кіндер. Так, кіндер. Йогурт. Сік. Печень. Печень. І ще що ти ще хочеш? Таке ще не за списком щось, так? Угу. Домовились. Пішли? Давай. Ти сама розраховуватимеш, це добре? Добре, ти вже велика дівчинка, тобі вже 5 років. Домовились? Ну, пішли. Все? Гарна дівчинка. Давай. Купила. Бачиш, як ти впоралася гарно. Мамо, зліпи мені сердечко. Сердечко тобі зліпити? А чому сердечко? Бо так буде чудово. Так буде чудово? Квіточку треба. Ще квіточка. Да. Яку тобі квіточку зліпити? Слава, значить, мама битву програє. Так, Волошка? Угу. Тобі сподобалося? Угу. Донечка, рідніших людей годі шукати. Це ті люди, які не змагаються ніколи і не женуться за першістю. Вітаю тебе, Даринко, будь завжди для мами предметом гордості. Вітаю тебе, Наталю, з цією перемогою, будь завжди взірцем для своєї дитини. І я звертаюся також до наших телеглядачів, до тих, хто знаходиться по ту сторону телеекранів. Будьте взірцем для своїх дітей, адже потрібно виховувати не дітей, а себе. З вами була Мирослава Муквич. До нових битв, які завжди закінчуються перемогою обидвох.